Вітаємо, друзі, в Ужгороді на стадіоні «Авангарди». Сьогодні стартує 18-й тур чемпіонату проти Олександрії. І якщо в Києві зараз ще трохи зимно і ще трохи холодно, то в Ужгороді бачимо чудова вже весняна погода. І буде хороший футбольний матч, ніщо йому не заважатиме. З вами Олександр Золотогорський. Ну і склад Олександрії. Склад Олександрії. Микита Шевченко у воротах, 77-й номер, 11-й Денис Мирошниченко, 66-й Валерій Бондаренко, 18-й Сергій Логінов, 29-й Андрій Цуріков, 91-й Микола Михайленко, 6-й Кирило Ковалець, 9-й Владислав Калитвинцев, 10-й Максим Третьяков, 95-й Еміль Мустафаєв, 8-й Андрій Кулаков. Головний тренер Олександрії Руслан Ротань, тренер, який завжди у своїх командах, і ми бачили це по молодіжній збірній України, намагається побудувати комбінаційний атакувальний футбол з мережевими передач. Чи вдасться це в Олександрії, побачимо. Склад металіста: Данило Ярмолов, 96-й номер, 47-й Юрій Романюк, 2-й Олександр Мизюк, 31-й Богдан Порох, 11-й Ігор Картошов, 6-й Андрій Ралюченко, 4-й Ігор Чайковський, 17-й Ігор Демченко, 7-й Дмитро Коркішко, 23-й Богдан Бойчук, 9-й Максим Прядун, виконуючий обов'язки головного тренера Переца Огнєнович. Це намагається пресингувати металіст Богдан Бойчук. Зараз із м'ячем. Бойчук, є певний оперативний простір у нього. Він вже біля штрафного майданчика, йде далі. Не дає йому навішувати Цуріков. Розвертається Бойчук з лівої ноги. Спрямовує м'яч у штрафний майданчик. Чайковський. Його передача на Бойчука. Робить забігання Романюк. Але Бойчук сам б'є по воротах Микита Шевченка. Дуже простий удар. Шкодити можливості забити м'яч. Ну, народі кажуть, фол останньої надії. І сьогодні Паті команді свої допомогти не зможе. Бачимо достатньо типову і знайому пару центральних захисників Порох Мизюк у центрі захисту. Порушення правил зараз Чайковського проти Кулакова. Штрафний удар для Олександрії. Тут іноді цілий туди Мірошниченко такими потужними ударами. Удар Мірошниченка цього разу приходить погані результати. І вирішили тренера поміняти. Керівники Олександрії, прийшов Руслан Ротань. Теж цікаво, симпатично по грі команду він будує. Але поки що перемог немає. Жовта картка. Коркішка її отримує. Схоже, що за розмову. Ну, у Коркішка так буває. Цей футболіст любить з арбітрами поговорити. Зупинив він тут руками Мірошниченка. Потім от так не втримався на ногах, впав. Мені здається, більше не за порушення правил, а саме за розмови, за апеляції, за необережні фрази. Коркішко зараз жовту картку від Іванова отримав. Щоб розпочати свою атаку. В минулій версії Олександрії він діяв ближче до нападу. Продовжується атака Олександрії. Попри порушення правил, Калитвинцев не зупинив гру Юрій Іванов, але простріл Калитвинцева не пройшов. Коркішко, його пресингують. Картушов, удар від воріт буде для металіста. Жовта картка, відкладений фол. Олександр Мизюк її отримає. От подивимося зараз за цим моментом. Кулаков був із м'ячем, віддавав передачу. Мизюк йому на ногу просто наступив. Неприємно дуже. І чули ми такі зойки від Кулакова. Часто показує характер Олександрія, відіграється. Але не більш. Коркішко. Він у штрафному майданчику. Його простріл. Ковалець був перший на м'ячі, Третьяков його запресингували. Може виникнути момент у металіста, але дуже прості ситуації. Харків'яни зараз забігають в офсайд. Все правильно. Не встиг Коркішко повернутися назад. І тепер довга передача від Ковальця, яка проходить Калитвинцев. Оце момент нарешті. Вчасно Єрмоло вийшов. Відбив він удар Ковальця і завадив намаганню перекинути воротаря. Зюк. Тут перший на м'ячі Прядун. Красиво п'ятою грає. Коркішко може вдатися. Контратака в металіста. Коркішко на правому фланзі.
точну передачу на Прядуна віддає Прядун. Ну тут трошечки він м'яч від себе відпустив і був вже змушений бити. Або такий силовий простріл робити, щоб бодай кутовий заробити. Це вдалося. З Богданом Бойчуком вони щось там задумали. Бойчук все ж таки подає небезпечно. Удар і сейв від Микити Шевченка. Раліченко останній, хто удару завдавав у цьому епізоді. Непогана атака, дещо сумбурна, але непогана вийшла. Металіст, а Мизюк тут не дотягнувся до м'яча. На підхопленні був Демченко і красиво, п'ятою. Знову Бондаренко. З лівої ноги, хороше переведення на правий фланг. Мірошниченко. Далі пас на Калитвинцева. Калитвинцев навіше. Можна бити Третьяков. Небезпечний рикошет. Буде ще один кутовий. Це вже момент. Логінов м'яч обробив і жодної секунди не додав до першого тайму. Юрій Іванов. 0-0 у нас після першого тайму. Певні моменти були. Дійсно, дуже активним був Владислав Калитвинцев. Мабуть, його треба виділяти. Намагалися сконструювати першу ліпшу гостру контратаку футболісти-металіста. Як завжди був активний Максим Прядун, але не так часто він зустрічається із м'ячем. Бачимо статистику. Олександрій 4 удари, по воротах 3 в металіста, але в площину металіст влучав частіше. 3-3 за кутовими. Зрозуміло, що за володінням м'ячем велика перевага в Олександрії. Така статистика першого матчу. Ми сподіваємося, що буде куди гостріше і цікавіше після перерви. Микола Ков, я вам про нього вже сказав. Головний тренер Олександрії Руслан Ротань. Тим часом Бойчук на лівому фланзі відпасовує на Прядуна. Прядун все ж таки заволодіває м'ячем. Він у штрафному. Прядун, хороша передача, можна було забивати. І Наумець вривався на ударну позицію, але забити не зміг. Випередив його захисник. Давайте ще раз дивитися на повторі. Чудово тут зіграв Прядун. Наумець не зміг м'яч приборкати, але металіст продовжує атаку. От чому Наумець вийшов на футбольне поле. От його техніка і ще один простріл. Нікого немає в потрібному місці зараз в атаці металіста, але ця атака продовжується. Картушов. Ще один навіс. Дві десятки, один проти одного зійшлися зараз. Третьяков м'яч відпускає. Продовжується атака металіста. Ще одна атака металіста накочується на ворота Олександрії. Наумець. Мета нашого збору – 10 мільйонів гривень і 3 таких мобільні пункти керування. Тут знову не побачив порушення правил Юрій Іванов. Здивований Прядун. Продовжується атака Олександрії. Третьяков. Третьяков на правому фланзі. Третьяков прострілює. Встигає Мизюк завадити цій передачі. Жовта картка Ралюченка. Ну, там дійсно був фол після того, як Олександрія м'яч забрала. І тоді вирішив Іванов атаку не зупиняти. Ось тут Ралюченко фолив на Мустафаєві. Але ще питання, що було до того. Невже хтось рукою там зіграв? Ну, чесно кажучи, на загальному плані цього видно не було, а зараз дуже грубо. Дуже грубо. Ліктем в бік в'їхав так Прядун Логінову. Неприємний дуже удар. Могло тут ребро постраждати. Ух, як зараз помиляється Єрмолов. Ледь самі собі гол не привозять футболісти металіста. Ну, по-перше, передача надто самовпевнена, а по-друге, що тут Єрмолов робив із м'ячем, Кожушко його запресингував і міг забивати Кулаков. Мирошниченко. На лівому фланзі Бойчук. Бойчук. Проти нього Мірошниченко і Бондаренко. Удар Прядуна. Покотив Прядун. М'яч у руки Микиті Шевченко. Не вдався це удар. Суріков. Зараз може бути момент. Кулаков нарешті опиняється на ударній позиції. У нього офсайд фіксують. Офсайд. Так, тут можна по плечу дивитися. Трошки він ближче до воріт суперника, ніж центральний захисник. І ще
Романюк, Рязанцев, Орліченко. Порушення правил проти Демченка. Знову йому дісталося. Боляче дивитися зараз на Демченка. Настраждався він у сьогоднішньому матчі. Глядачі теж сьогодні дещо настраждалися під час сьогоднішньої гри. Але це вже інше. Тут скоріше душевний біль. З вашими донатами вони діятимуть куди ефективніше. Ну і бачите, попри велике володіння м'ячем, Олександрія істотно поступилася за ударами. 5-11, за ударами площину 2-4. За кутовими виграли 9-4, але це нічого особливого не дало сьогодні Олександрії. Нульова нічия. Ідемо далі по чемпіонату України. Завтра Динамо Зоря буде веселіше. А сьогодні з вами був Олександр Золотогорський. Відчувайте гру і до побачення.